Вітаю всіх, хто нас дивиться. Про головне в деталях в етері телебачення Галичина. Зараз детальніше поговоримо про ситуацію на фронті і про мобілізацію. З нами на відеозв'язку майор Збройних сил України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнебок. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю, слава Україні і Христос Воскрес! Героям слава, воістину воскрес. Пане Олеже, насамперед дякую, що погодилися приєднатися. Знаю, що ви зараз там на передовій, але дякую, що знайшли час і погодилися з нами поспілкуватися. Розпочнемо з найважливішого для вас – це здоров'я вашого сина. Знаю, що на початку травня він був поранений. Як зараз? Дякую за ваше запитання. Ну, але все-таки найважливіше для мене і для всіх нас – це перемога в цій війні, яка триває вже багато століть. І отак в нас зараз хлопці жартують. Каже, ліпше би в тому гвинтокрилі не президент Ірану гепнувся, а отой кремлівський карлик, щоб пішов, ну, не до Бозі, звісно, а до пекла. А щодо мого сина, дякую вам за ваше запитання. Він іде на поправку, зараз знаходиться на лікуванні у шпиталі. Останні дні, правда, щось почав температурити, оскільки практично кожного дня лікарі проводять перев'язку з наркозом і, як то кажуть, намагаються все зробити, щоб зажити оці рани, особливо вхідні отвори від уламкових вогнепальних поранень, а вони досить значні, там втрата м'язевої тканини досить велика є. Пізніше займуться вже після того, як заживуть ті рани, займуться вже латанням, як то кажуть, плечової кістки правої, яка була в результаті цього артилерійського обстрілу і попадання 152-го снаряду, розтрощена, там перелом зі зміщеннями. Ну, але молодий, як то кажуть, заживе все. І сподіваюся, що все буде добре, щоб життєво важливі, як то кажуть, органи не ушкоджені і повернеться далі до служби захищати країну в своєму військовому підрозділі, в бригаді «Рубіж». Щиро-щиро бажаємо йому якомога швидшого одужання. Так і передайте, якщо будете мати з ним розмову. Ну, а тепер йому і всім побратимам, бо разом поранено двоє ще його побратимів, один з них в тяжкому стані, але дякувати Богу, сподіваюся, всі уклигають. Будемо молити за це Бога, щоб якомога швидше одужали. Пане Олеже, тепер про вас. Коли вас побачили в військовій формі, всі були здивовані і навіть не розуміли, коли це сталося, що ви вже з цивільного перетворилися на військового. Розкажіть детальніше про свою історію. Коли це трапилося і куди ви мобілізувалися? Я був мобілізований відразу після початку широкомасштабного вторгнення наприкінці лютого 2022 року. Як голова політичної сили зробив всі кроки, які ми попередньо обумовлювали з нашими побратимами щодо перше забезпечення відповідної евакуації сімей свободівців, які знаходилися на прикордонних територіях. Пізніше ми дали клич і відбулася мобілізація усіх свободівців, які мали можливість воювати в різні підрозділи. Попередньо було узгоджено рішення, що усі будуть повертатися до своїх військових частин і до своїх військових підрозділів, в яких вони служили ще з 2014 року. Відродили, заактивізували діяльність наших батальйонів, які з 2014 року існували, і було створено декілька нових батальйонів. Фактично, одні з них були інтегровані в Збройні сили України, декілька в Національну гвардію України, як батальйон «Свобода» і «Сила Свободи». Батальйон «Січ», який в нас з 2014 року, інтегрований в Міністерство внутрішніх справ, перетворився в роту «Січ» полку «Київ». Також, в принципі, досить багато наших побратимів і посестер служать в інших структурах сили оборони. І після того, коли ці всі процедури були зроблені, я добровільно пішов до воєнкомату і мобілізувався.
Ну, але весь той період часу, ну, знаєте, як то кажуть, служив без піару. Тобто, фактично, оскільки політична сила наша тоді оголосила, що ми призупиняємо свою політичну діяльність на час воєнного стану, так, зрештою, як передбачає українське законодавство. І усі пішли служити, і, зокрема, я і пішов служити. Просто в листопаді минулого року мене було переведено в інший підрозділ, зокрема той, в якому я зараз знаходжуся. І цей фактор якраз обумовив можливість мою, ну, скажімо, публічно появлятися в соціальних мережах чи засобах масової інформації. До того півтора роки я такої можливості не мав, в мене була певна внутрішня заборона на публічну появу. Ну, це пов'язано з специфікою тих спеціальних і військових завдань, які я виконую. Дякую, пане Олеже. Чи можете розказати детальніше, що зараз, яка робота у вас в армії? Ну, я зараз обіймаю посаду заступника командира батальйону 128-ї бригади. Це є Дніпровська бригада, але вона з квітня 2022 року виконує бойові завдання на лінії фронту в Донецькій області. Нам доручено тримати близько 2,8 кілометра лінії фронту. Фактично, от більше двох років цей військовий підрозділ якраз тут знаходиться. На превеликий жаль, без ротації. Ми розуміємо, що є саме така ситуація, але власне Дніпровська бригада 128-ма, вона наразі успішно виконує поставлені завдання, і ми не даємо можливості просуватися ворогу, незважаючи на постійний тиск, застосування всіх найсучасніших видів озброєння, авіації, артилерії, дронів, стрілкової зброї, величезних мас людських резервів, які використовує Московія на нашій лінії фронту. Та, зрештою, так є, очевидно, по всіх позиціях, по всьому фронту, який ми зараз тримаємо. Ну і ця, власне, 128-ма бригада героїчно тримає свої позиції, незважаючи на купу різних нюансів і моментів, які, звісно, природно виникають під час військових дій. Який настрій панує зараз? От ви кажете, вже два роки. Це важко. Це величезне навантаження на кожну людину, на кожного вашого побратима. Який настрій зараз от у війську? Ну, я можу говорити за наш підрозділ. Настрій все-таки при всіх негативах, він все одно є бойовий. Бо насправді основу нашого підрозділу становлять мешканці, цивільні мешканці Дніпра і області. Хоча тут у нас є вихідці із Маріуполя, і з Луганської області, зокрема група бійців зі Старобільська, так званий Луганський Айдар, сьогодні служить в нас, причому з перших днів. Тобто тут представлена практично вся Україна, бо є представники із Прикарпаття, із Західної України, із центру України, з Київщини, але основа – це є Дніпро. І дуже часто мені доводиться, спілкуючись з моїми зараз побратимами і посестрами військо, чути такі речі важливі, що 100-120 кілометрів за нашими спинами наші домівки, там наші родини, там наші сім'ї. Ми, що б там не було, як би там не було, ми будемо захищати цю землю. Інші хлопці, які з Маріуполя, кажуть, слухай, тут 70-75 кілометрів по прямій, наша хата, там десь оті орки зайняли, я знаю, один каже мою хату, інший каже, моя хата знищена, але це є наше житло, це є наша земля. Вони з такою любов'ю розповідають про український Маріуполь, українське Приазов'є. І звісно, що вони кажуть, так, ми будемо боротися, ми все будемо робити для того, щоб визволити Україну і досягнути перемоги над одвічним ворогом.
Те, що не відбувається ротація, це є певна проблема. Тут я вам хочу сказати, більше було би сили, можливості і бажання продовжувати боротьбу, якби, ну, скажімо, були введені постійні ротаційні моменти в підрозділах. Ну, наприклад, ми знаємо чітко, що нам потрібно, ми, наприклад, 3-4 місяці ми знаходимося тут. Потім на 3-4 місяці заходить інший підрозділ, а ми відпочиваємо, йдемо у відпустки, їдемо до своїх сімей, переозброюємося, домобілізовуємося, поповнюємо наші ресурси, фактично поновлюємо дуже важливо наші сили. І тоді з більшою ефективністю і бажанням повертаємося на наші території. Хоча з іншої сторони також розумію, от ви собі уявіть, люди, які два роки, вже більше як два роки знаходяться тут, кожен горбик, кожна ущелина, кожне поле, кожну посадку вже знаємо як всі свої 5 пальців. Можливо, власне, тому і підрозділ залишається на цих позиціях, тим більше своїх позицій не здаємо. Пане Олеже, а що ви думаєте про новий закон щодо мобілізації? Допоможе він у цьому випадку вирішити хоча б якось частково цю проблему, про яку ви тепер говорили? Цей закон є дуже запізнілий. Парламент ганебно себе доволі поводив, затягуючи ухвалення цього закону. Насправді його потрібно було ухвалити ще набагато раніше. Насправді цей закон не повинні були, законопроект не повинні були, на мою думку, виносити на публічне обговорення до моменту його ухвалення. Бо фактично склалося враження, що парламент проголосував за такий варіант закону, не який, скажімо, пропонували, чи потрібно було для завершення війни, для перемоги в цій війні, закон, який в армії бачили би, у війську бачили би, який мав би бути мобілізаційним. А таке склалося враження, що цей закон ухвалений був під впливом тиску окремих груп в соціальних мережах, які дуже часто підхоплюють московські наративи і фактично є глашатаями кремлівського ІПСО, яке дуже активно зараз використовується. От ми спостерігаємо, що багато тих аргументів, які зараз так звані ухилянти використовують, оправдовуючи або виправдовуючи своє небажання захищати українську землю, це все запускалося з Московії, а дехто підхоплював класний аргумент, давай я про нього буду говорити. Ми також тут фіксуємо, що дуже багато в соціальних мережах московських ботів, це є вихідці з або ботоферми, назвемо їх так, які створені на тимчасово окупованих територіях. Тобто це колишні громадяни України, які були окуповані Московією, вони зараз залучені до лав, очевидно, Збройних сил Московії для того, щоб в тому числі і не тільки зі зброєю в руках воювати проти нас, проти українців, але і в соціальних мережах запускати смуту. Бо ви ж маєте розуміти, що весь цей настрій, який зараз панує в українському суспільстві, дуже негативний настрій, паскудно впливає на військовослужбовців, зокрема тих, які знаходяться на фронті. Ну, даруйте, будь ласка, всі ті аргументи, абсолютно, які не відповідають ні духу патріотизму, ні українській конституції, що є теж важливо. Бо кожен з нас, як громадянин держави, зобов'язаний дотримуватися Конституції України. Всі ці настрої, знаєте, вони так вдаряють по силі духу, по бажанню далі захищати на воїнів, ну, дуже тяжко потім переламувати оцей складний морально-психологічний стан серед багатьох українців. Тобто, звісно, що українське військо тримається на і добровольцях, і патріотах, і кадрових військових,
які чітко знають і розуміють, що робити, які з мужністю переходять всі ті складності, в тому числі і психологічні складності, які в нас є. Але зрозуміло, що є певна категорія людей, яка на яку впливає отой якийсь такий, така якась загальна апатія чи такий негатив. Ще раз хочу наголосити, все це робиться під дуже чітким управлінням московських спецслужб і так званого кремлівського ІПСО. На жаль. Пане Олеже, а щодо того списку, який був оприлюднений, компаній, які отримали бронювання, що би ви про це сказали? Ви ознайомлювалися з ним? Ну, ви знаєте, не особливо з ним ознайомлювалися. Звісно, що ми розуміємо, що є певна категорія осіб, як у владних структурах, так і в секторі економіки, які повинні мати відповідне бронювання, тому що українське військо буде ефективне тоді, коли буде все-таки працювати військово-промисловий комплекс, коли військо буде забезпечене усім необхідним, а це повинні робити тилові структури. Але знаючи, ну як ми з вами всі, як то кажуть, не вчорашні, знаючи, яка є в нас система, на жаль, війна, хотілося би того, але оця новітня війна з Московією, вона не знищила корупцію, вона не знищила фактор пристосуванства, намагання нажитися, в тому числі за рахунок українського війська, в деяких чиновників і комерсантів. Тому я прекрасно розумію, що очевидно, що є зловживання в цій історії, очевидно, що є ті структури в тому списку, які не повинні би були там бути, і, можливо, нема тих, які повинні би були там бути. Все це пов'язано, певно, з власне різними факторами, я б навіть сказав, певних традицій, які були побудовані в українському суспільстві і в середовищі української влади. Ну, але маю надію, що це мало би стати вивченням і можливих кримінальних проваджень українськими відповідними правоохоронними органами і спецслужбами, які зобов'язані такі речі розслідувати. Але точно знаю, що після завершення цієї війни, а ця війна обов'язково завершиться нашою перемогою, а вірю в те, що наша перемога – це однозначно розвал Московії на багато різних держав, бо ви ж розумієте, будь-яке перемир'я чи затягування цього, реалізації цього процесу, воно призведе тільки до укріплення московської держави і їхніх збройних сил і до нового вторгнення і нових проблем для України. Так ось, тільки-но завершиться власне ця війна, ті, хто на фронті, повернуться до цивільного життя, і вони будуть мати моральне право задати запитання щодо всіх тих зловживань, які творилися впродовж всього того часу. І я переконаний, що справедливість однозначно торжествуватиме. І так само переконаний, що ми разом переможемо. Щодо мобілізації, от це брак комунікації влади і суспільства. Як ви вважаєте? В чому причина? Щодо мобілізації, це багато різних факторів. Ну, от давайте навіть почнемо з того, це брак виховання патріотизму, починаючи в школах, починаючи з навчальних закладів, середніх, вищих. Ну, ми ж то прекрасно розуміємо, що ми втратили ціле покоління, бо нам нав'язувалися якісь зовсім інші цінності. Причому патріотизм, любов до батьківщини, бажання захистити, потреба захистити свою вітчизну, це не були якби такі культові речі, тобто навпаки, це висміювалося. І воно чомусь підтримувалося, в тому числі і в навчальних закладах. Звісно, що я зараз не хочу там звинувачувати
викладачів, але багато є тих вчителів, які всупереч, вони все-таки виховували в багатьох українців ото відчуття любові до своєї вітчизни. І ми зараз це спостерігаємо і бачимо, серед військових таких є багато людей. Але от такий культ патріотизму серед нації, виховання його з дитинства, як це є в багатьох країнах світу, середовище різних націй, в нас, на превеликий жаль, відсутнє. Це є брак неналежного правового виховання. Бо погодьтеся, що кожен з нас, отримуючи паспорт громадянина України, тобто стаючи громадянином країни, ми би мали знати, нас би також мали цього навчити. В школах ж викладають право. От не треба, даруйте, так скажу, було нехтувати таким так само предметом. Бо там вчили основам Конституції. І це не тільки України стосується, це будь-якої країни світу стосується. Кожен громадянин, згідно Конституції, а Конституція – це основний закон, це є правила нашої з вами поведінки в суспільстві. Так ось Конституція передбачає, що в нас, громадян, якщо ми є громадяни держави, є свої права, і їх є дуже багато, прав, якими ми користуємося, але також є і обов'язки. І, зокрема, 65 стаття Конституції України говорить, що обов'язком кожного громадянина є захист територіальної цілісності, незалежності своєї держави. Тобто, ми, як громадяни, маємо обов'язок. От ми ж, от кожен з нас є в наших сім'ях, так? У нас так само в сім'ї є певні права кожного члена сім'ї, але також є й обов'язки. Там, ви даруйте, будь ласка, там хату попрятати, чи коли є свято, от є, це ж обов'язок. От ми всі разом, це є обов'язок і традиція, збираємося за там за родинним столом. Це є обов'язок наш. І перед своєю родиною дотримуватися традицій родини і багато чого іншого. Точно так само ми, як громадяни, маємо свої обов'язки. І обов'язок захищати свою країну – це є, ну, дуже важливий обов'язок, який ми повинні реалізовувати. І тому, коли зараз от, знаходять аргументи, чому я того не роблю, от всі ті розмови, а що мені та Україна дала? А ви спочатку наші права захистіть, а потім питайте про обов'язки. Знаєте, в середовищі так званих ухилянтів, які вже обізвало українське суспільство, є просто багато людей, які точно знають, що вони роблять неправильно. Але вони хочуть оправдати оці свої дії, шукаючи спільників, бо чим більше нас ухилянтів, тим більше ми себе внутрішньо заспокоюємо, що нібито ми все робимо правильно. Тобто ми оправдали себе. І відповідно так само і створити таку атмосферу в суспільстві. Але найгірше, що ці люди навіть не усвідомлюють, що це так грає сильно на руку ворогу, використовують цю ситуацію. І я хочу, щоб ви якби уявили, що відчувають воїни тут безпосередньо на фронті, які, звісно, що також мають доступ до засобів масової інформації, до телеграм-каналів там всяких різних. І зрозуміло, що вони це все читають. І зрозуміло, що в них, в українських воїнів, виникає питання. А чому? А, добре, а чому я? А чому я появився в такій ситуації? Так що, знаєте, і часом наслухаєшся тих аргументів ухилянських, і виникає думка, так що, якщо дотримуватися цих ваших псевдоаргументів, нам потрібно скласти зброю і піти собі додому, бо бачите, в Україні велика корупція, так говорять. От я не піду захищати країну, бо велика корупція. Я не піду, бо там влада така. Та мені також влада може не подобатися. Мені також, в мене також може виникати мільйон питань до цієї влади, чому вона так зробила, чи по-іншому зробила. Але це не значить, що ми повинні перестати захищати свою землю від одвічного ворога, від московитів. Розумієте, то є комплекс от тих таких питань, які, власне, не вирішувалися тривалий час в нашій державі, або й про рахунків, які були останнім часом. Я вже вам говорив за той закон,
І ще раз повторюся, треба було не обговорювати його, тому що це є неправильно в час воєнного стану, в час війни, даруйте, бавитися так звану демократію, бавитися в захист прав людини, в недоброму розумінні того слова. Наше зараз завдання, основне завдання – захистити країну від московської навали. А все решта, все це буде потім реалізовуватися. А коли починають домінувати оті псевдопереконання, погляди, що, мовляв, оці ігрища в так звану псевдодемократію – це є важніше, ніж перемога над ворогом, над окупантом, оце тоді починає створювати великі проблеми. Ухвалили би тихенько той закон, як вони часто це роблять в парламенті, а потім би винесли його на обговорення. А так соціальні мережі або тиск соціальних мереж вплинув на появу окремих негативних пунктів в цьому законі або усунення певних важливих пунктів, які би мали бути в тому законі. Бо, ну, як ви бачите, на превеликий жаль, для декого маряться вже вибори завтра. Хоча, поки буде війна, зрозуміло, що все це складно зреалізувати, і це практично неможливо. І тому ви маєте зрозуміти, товариство, як на початку широкомасштабного вторгнення ми знову маємо відчути, що ми є єдина нація, що ми не поділені на схід, захід, що ми не поділені на людей різного соціального статусу. Ми не поділені навіть на тих, хто на фронті воює, і тих, які в тилу безпосередньо допомагають фронту. Ми є єдине ціле. Це є єдина запорука нашої перемоги. Все решта, оті сварки, оті аргументи, оті намагання себе переконати, що я правильно зробив, і затягнути оту всю бездну того негативу інших, вони призведуть до втрати територіальної цілісності, незалежності нашої держави, тим більше, що ви бачите, як розвивається ситуація загалом. Чим більше ми будемо згуртованіші, тим світ буде більше нам довіряти і допомагати. А нам, особливо зараз, це є вкрай важливо. А відчувається ця допомога? Я щодо зброї, чи не дійшло, направду, її трішки більше вже достатньо для того, щоб зробити, щоб захищати країну? Ну, достатньо не скажу. Звісно, що, як то кажуть, повної катастрофи немає. Звісно, що хотілося би більше, і було би більше, то результати би були набагато кращими. Ну, але зрозуміло, що якийсь поступ вперед однозначно зараз є. Пане Олеже, щиро дякую вам за час, який ви нам приділили, нам і нашим глядачам. Що вони побачили вас і почули вашу думку. Дякую щиро. Господньої опіки усім. Я вам також дякую і хочу подякувати також принагідно усім прикарпатцям. Ми відчуваємо, ви нам завжди допомагаєте, і те, що волонтерські організації і влада через депутатів ухвалює рішення про передання там чи дронів, чи систем РЕП, чи автомобілів. Все це дуже потрібно. Навіть смаколики, які присилають наші прикарпатські господині для нас. Ой, слухайте, це просто бомба, коли є можливість пороздавати хлопцям, чи пасочки от зараз були, чи якісь там інші, хоча в нас це строго, бо теж санітарні норми є певні, але все одно, коли щось з дому приходить, а особливо приємно, коли приходять якісь такі наші галицькі, прикарпатські лігуміни, особливості, якими можна було ділитися з воїнами з Великої України, з Надсяння, з Донбасу, зі Слобожанщини. О, це завжди дуже приємно. Творить великий певний позитив, приємність. Я хочу вам всьому, дорогі мої, подякувати. Ми все одно переможемо, і Москва впаде. Слава Україні! Героям слава! Господньої опіки вам! Навзаєм дякую. То важливо.